Чи знаєте ви, що в Україні з держбюджету виділяють кошти на ремонт і придбання квартир для дітей-сиріт? А знаєте, хто нещодавно вручав ключі від відремонтованої квартири дітям-сиротам? І як це називається? Давайте розбиратися. Наприкінці жовтня 2021 року телеканал «Перший міський» розмістив відеосюжет під назвою «Відремонтували квартиру для дітей-сиріт». Центральну роль у ньому відіграв Олександр Вілкул, громадський активіст. Ось що він сказав. Город Кривий Рог – єдиний город в Україні, в якому є програма, коли город ремонтує ці квартири. Всего с начала действия этой программы отремонтировано 50 квартир. Я рад, что наш фонд «Украинская перспектива» смог оказать помощь. Мы выделили у словах Олександра Вілкула три твердження и проверили их. Город Кривий Рог – единственный город в Украине, в котором есть программа, когда город ремонтують ці квартири. Може, Олександр Вілкул не в курсі. Відповідні програми мають Тернопіль і Луцьк. Вони діють в Луганській і Запорізькій, як і в решті областей України. Ви не повірите, у Львові таку муніципальну програму теж називають унікальною. Хоча вона таки справді дещо унікальна, адже це програма співфінансування, де мінімум 30% суми за купівлю або ремонт квартири для дитини-сироти обов'язково вносять благодійники. Так прописано у програмі. Отже, Кривий Ріг – не єдине в Україні місто, де діє міська програма, відповідно до якої ремонтують квартири дітей-сиріт. Олександр Вілкул сказав неправду. Всего с начала действия этой программы отремонтировано 50 квартир. Із публікації на офіційному сайті виконкому Криворізької міської ради випливає, що це правда. Від 2010 до жовтня 2021 року коштом міського бюджету у Кривому Розі відремонтовано 50 квартир для дітей-сиріт та прирівняних до них категорій. Я рад, що наш фонд «Українська перспектива» смог оказати допомогу. Якщо під допомогою спікер має на увазі сертифікат на 11 тисяч гривень на купівлю побутової техніки, яку він вручив дітям-сиротам, то це правда. Але ці слова можна тлумачити і інакше, як допомогу в ремонті квартир, якої фонд, очолюваний Олександром Вілкулом, не надавав. Згідно з офіційною інформацією, ремонт виконаний коштом міського бюджету. Якщо копнути ще глибше, то з'ясується, що ці кошти надходять з державного бюджету в рамках відповідної субвенції саме на ці цілі місцевим бюджетам. Крім того, у відеосюжеті є кадр, де Олександр Вілкул вручає дітям-сиротам ключі від відремонтованої квартири. Виходить, що діти мають завдячувати ремонтам Олександру Вілкулу і тій організації, яку він очолює. А це не є правда. Ми можемо тільки здогадуватися, чому громадському активісту дозволили вручати ключі від квартири, яка відремонтована без жодної його участі. Але факт залишається. Слова Олександра Вілкула в цьому контексті є маніпуляцією. Ремонти квартир для дітей-сиріт нерідко стають інформаційними приводами. Ось, наприклад, у Тернополі благодійний фонд «Майбутнє сиріт» заявляє про свою причетність до ремонту квартир для дітей-сиріт. У Херсоні благодійний фонд «Розвиток громади» міста Херсона заявляє про те саме. Але є суттєва різниця – у Херсоні немає відповідної міської програми, і кошти на ремонт квартир для дітей-сиріт розподіляють з обласного бюджету або ж збирають хто скільки дасть. В Україні станом на 1 січня 2021 року налічувалося 33 243 дітей-сиріт та прирівняних до них осіб, які числяться на квартирному обліку. У частини з них є квартири, які потребують ремонту. На ці цілі з держбюджету України в 2021 році передбачено витратити понад 800 мільйонів гривень. Сподіваємося, більше ні в яких громадських активістів не вистачить совісті маніпулювати інформацією і, по суті, піаритися на дітях-сиротах, як ми це зафіксували у словах Олександра Вілкула, де з трьох тверджень правда лише одне, а два інші – маніпуляція і неправда.